За словами прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, децентралізація була одним із ключових пріоритетів при формуванні бюджету країни на 2018 рік. Він детально про це розповів під час національного прес-клубу реформ «Децентралізація, підсумки та досягнення 2017 року. Завдання на наступний рік» для журналістів регіональних ЗМІ від Асоціації міст України. Хочу звернути вашу увагу на те, що порівняно з минулим роком ДФРР, Державний фонд регіонального розвитку, через який ми будуємо, допомагаємо будувати на місцях проєктів. Ми приблизно побудуємо або надамо підтримку будівництва в країні в наступному році більше 2000 об'єктів. Це дороги, школи, садочки, лікарні, громадський простір, громадський транспорт, стадіони, басейни, тобто все те, що громада вважає за пріоритет, ми надаємо підтримку дольової участі в цьому будівництві. Так от, якщо в цьому році ми на це цілі витратили 3,5 мільярда, наступному році 6 мільярдів ми направимо на місця. Це означає, що теж буде мультиплікатор збільшення інвестицій в місцеву інфраструктуру. Це крок, вважаю, безпрецедентним. З 1,5 мільярда до 1,9 мільярда ми збільшили фінансування відповідної субвенції, підтримки об'єднаних територіальних громад. В цілому 12,9 мільярда буде регіональна підтримка, підтримка децентралізації, в тому числі 5 мільярдів субвенцій на соціально-економічний розвиток. Це цифри є абсолютно безпрецедентні. До речі, ставлю завдання, і ми вже прийняли відповідне рішення уряду, щоб до 2020 року абсолютно ліквідувати в кожному куточку України черги до дитячих садочків. Питання номер один. І це питання буде стояти, я буду вимагатися від мерів, від голів обласних державних адміністрацій. Я готов тут підтримувати співфінансуванням, якщо потрібно, але маємо вирішити проблему, щоб діти, українські діти не стояли в чергах. Це питання дуже важливе. Тому це буде теж пріоритетом на наступний рік і послідовні роки.